У Хмельницькому попрощалися з двома військовослужбовцями. На Хмельниччині будують першу велопішохідну доріжку вздовж траси міжнародного значення. Медична консультативна бригада виїжджає до сіл Хмельницької тергромади, в яких на місці немає амбулаторії. З якою метою? 39-річний Андрій Черніцький був учасником Революції Гідності та з початком збройної агресії Росії на сході України в 2014 році брав участь в антитерористичній операції. Був депутатом Хмельницької міськради минулого скликання від фракції «Свобода». Про це розповідає подруга його родини, депутатка міськради Анастасія Ярова. Каже, з загиблим познайомилась у 2012 році, колядували на Різдвяні свята. Відтоді товаришували. Я згадала, коли ми такою великою бандою, так, там, свободівським і депутатським корпусом його провожали на вокзал. Він там стояв з Іванкою, і тут ми зайшли, нас чоловік 20-30 зайшли. Я пам'ятаю, якось таке раді, щирі, що прийшли підтримати його, провести туди на війну. З початком повномасштабного вторгнення Росії Андрій Черніцький записався до 19-го стрілецького батальйону Збройних сил України, який на той період тільки створювався, каже Анастасія Ярова. Знаєте, що саме прикро? Іван, день народження було 30 червня, він ж її привітав, прислав квіти, її передав, замовив, так, там гарно була підписана та малесенька листівочка. 1 липня вже Андрія не стало. На початку створення 19-го стрілецького батальйону Андрія Черніцького як досвідченого військового призначили командиром одного з підрозділів, каже колишній працівник міськради та військовослужбовець батальйону Роман Миколаїв. Його, каже, в підрозділі поважали за професіоналізм та відданість службі. Андрій знав, Андрій вчив нас. Тижня, можливо, три тому ми з Андрієм виїхали на полігон, і він поки не навчив мене користуватися РПГ, Андрій не заспокоївся. Роман Миколаїв розповідає, Андрій Черніцький ще з одним військовослужбовцем загинули в бою на Луганщині, прикриваючи побратимів. З гранатометів стріляли по ворожих танках. Через півтори години цей танк побратимів спалив. Він згорів. Таке відео, як потім ворог забирається танк, тому що це новітні танки, не боялися, що він обрубив танк. Він загинув без перебільшення герой. Ми будемо клопотати, щоб він дав Андрію і мені названня героїв. В Андрія Черніцького залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави. Ще один загиблий хмельничанин, 36-річний Олександр Шевчук, з яким попрощалися сьогодні, пішов служити в десантно-штурмові війська в цьому році, розповідає його родич Олександр. 3 місяці його якраз як прослужив там і загинув. Перша вчителька Олександра Шевчука Тетяна Іванівна розповідає, яким запам'ятала свого учня в дитинстві. Маленьким, білявим хлопчиком, в очах якого завжди був вогник. Він хотів багато всього знати, був справедливим, гарно вчився, був справжнім другом. Олександр Шевчук загинув 30 червня на Луганщині внаслідок артобстрілу. В нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Поховали військового на Алеї Слави обласного центру. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Першу в області пішохідну велосипедну доріжку будують вздовж автотраси Стрий, Умань, Дніпро і Зварине. Доріжку ще асфальтують та нею вже їздять місцеві велосипедистки. Добрий день, як вам доріжка? Дуже класно. А вам як доріжка? Ой, дуже хороша. Велопішохідну доріжку будують не вздовж всієї траси М-30 на території Хмельницької області, а лише ділянками від села Голосків до села Трибухівці та від селища Летичів до села Вербка. Хмельничани клубу «Поділля», які щоранку виїжджають на велосипедах за межі міста, такій новині радіють. Організатор клубу Олександр Галкін розповідає, спеціалізуються на довгих дистанціях за межами міста, тож їздять і цією дорогою. Ми прокладаємо маршрути на Вінницю, на Київ навіть, у нас багато є дуже маршрутів. Найбільше я нон-стоп проїхав 803 кілометра, 63 години був в сідлі. Не менше 50 кілометрів щоранку долає Вікторія Літвіцька.
200, 300, 400 і 600. Я вже в цьому році закрила ці дистанції. Планую далі. У нас в цьому році планується ще 1000 їхати. Обов'язково поїду. Літо, гарна погода, 5 година ранку, тобі ж до 9 години можна вже катнути 100 кілометрів. Із її слів, їздити автодорогами за межами міста не завжди безпечно. Трохи стараємося бути яскравішими, щоб нас бачили. Але, звичайно, водії ще не хочуть нас розуміти. Не включити обгін, просто проїхати, відповідно, що волною нас може затягнути. Це, звичайно, це трохи небезпечно. Олександр Галкін каже, кілька днів тому в Рівному загинув їхній колега, досвідчений велосипедист. Дві машини між собою штовхнулися, і одна відлетіла на нього, і він загинув. Із його слів, велодоріжка вздовж автодороги – нормальна європейська практика задля безпеки велосипедистів. Її будує вздовж траси міжнародного значення М-30 турецька компанія, яка капітально ремонтувала автодорогу. Керівники компанії на камеру з нами не спілкувалися. Фахівець із зв'язків з пресою Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Юлія Мандзяк каже, це буде і вело, і пішохідна доріжка. Загальна протяжність велохідника становить близько 37 кілометрів. Варто зазначити, що фінансування усіх дорожньо-будівельних робіт на даній ділянці здійснювалося за кошти міжнародних фінансових інституцій. Активні роботи були розпочаті ще навесні 2021 року. Однак, природньо, з повномасштабним воєнним вторгненням Російської Федерації ці роботи були зупинені. Із її слів, на сьогодні зроблено понад 10,5 кілометрів. Цієї велопішохідної доріжки поки немає на карті автомобільних доріг Хмельницької області. Вона з'явиться там наприкінці цього року, коли завершаться усі будівельні роботи. Ми маємо обґрунтовані позитивні сподівання, що будуть завершені протягом поточного року в межах гарантійного обслуговування даної ділянки. За її словами, рішення ремонтувати автотрасу ухвалювали в цілях безпеки. Ті ділянки, які були недоопрацьовані, це спричиняло зайві затори, а знову ж таки зайву небезпеку. Знаєте, коли колона машин стоїть тривалий час в одному місці, це свого роду така собі мішень, яка абсолютно нічим не прикрита. Із її слів, це траса міжнародного значення з інтенсивним рухом, тому велодоріжку будують також задля безпеки і пішоходів, і велосипедистів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Під язичок. Там. І в коридорчик. У жителя села Іванківці Хмельницького району Анатолія Шарги підвищений артеріальний тиск. Це, за словами лікарки сімейної медицини Ірини Горобець, часте явище серед пацієнтів. І гіпертонії підвищилися, і підвищилися больові синдроми радикуліти, радикулопатії. Так само підвищилась тривожність, порушення сну, такі тривожно-депресивні розлади в пацієнтів. Ірина Горобець перевіряє, чи нормалізувався тиск в Анатолії Оля Шарги після прийому ліків. Таблеточка почала діяти. Зараз приходите додому, відпочиваєте, спокійно, нічого не робите, зрозуміло. Сьогодні в Іванківцях, зі слів начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Бориса Ткача, працює медична консультативна бригада. Ми виїжджаємо в села, де практично немає ні амбулаторії сімейного лікаря, тобто є якийсь медичний пункт. Лікарка сімейної медицини Ірина Горобець розповідає, що роблять на огляді. Поряд з тим, що ми проводимо забір крові, проводимо ЕКГ, у нас є огляд гінеколога на гінекологічному кріслі, а також є УЗД органів малого тазу. Так, щоб були якісь там виділення кровяності, нічого такого немає, ні? Лікар ультразвукової діагностики Хмельницького міського перинатального центру Віктор Бориско оглядає жительок Іванківців, які прийшли на прийом. Додатки ваші маленькі, не збільшені. Раз так, на сьогоднішній день то все добре. Сьогодні прийшла на огляд до сімейного, тому що в мене діабет. А прийшла сьогодні такий медогляд. У половини з оглянутих жінок, за словами лікаря Віктора Борицька, є патології матки. Знайдені міоми, також знайдені в одної пацієнтки кісти яєчників. Завдяки ультразвуковому обстеженню лікарю, акушеро-гінекологу, також легше встановити діагноз і призначити вже правильне лікування. Попередити онкологію – така першочергова мета профілактичного огляду, каже лікарка-акушер-гінеколог Хмельницького міського перинатального центру Оксана Білик. Беремо аналізи на цитологію, рідиноцитологію по потребі.
аналізи виділень, даємо рекомендації жінкам, можливо, на мамографію даємо направлення, можливо, їм ще треба буде в подальшому обстежитись. Як виникла ідея створення виїзних консультативних бригад, розповів начальник управління охорони здоров'я міськради Борис Ткач. Перебрали цю ініціативу в наших волинських колег. Вони точно, така сама бригада вже працює ще з минулого року. Був в Луцьку, ознайомився з їхньою роботою, сподобалось, запровадили в нас. За словами Бориса Ткача, медичні консультативні бригади поїдуть до усіх сіл, у яких є така потреба. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Суспільне новини, Хмельниччина. Табір з денним перебуванням над Богом, що у Хмельницькому палаці творчості, розпочав свою роботу. Сьогодні у програмі «Гра-квест. Мандруємо сімома чудесами України», розповідає культорганізаторка Ольга Пилипчук. Говорить, розмістили 6 локацій, де кожний загін має пройти та дізнатися більше про Україну. 10-річний Марко пояснює завдання першої локації «Об'єднай Україну». В нас є карта України і розкидані області, і ми збираємо її, щоб вийшла одна цільна Україна. На другій локації відвідувачі табору відгадують мелодії українських пісень. На локації «Козацькі забави» діти демонструють свої спортивні навички. На іншій локації діти беруть участь у вікторині, де відповідають на питання про рідну державу. Як звали сестру Кия, Щека і Либідь? Молодці! Які кольори державного прапору України? Синьо-жовтий. Супер! Не вперше відпочиває у таборі над Богом 11-річний Демір. Тут цікаво, на вулиці ходимо різні заходи, цікаві. Завдання. Мені сподобалась друга локація, там, де ми малювали. А що малювали? Ми розмальовували дівчину. У таборі дозвілля для дітей щодня різне, розповідає Ольга Пилипчук. У нас програма в більшості національно-патріотичного виховання, також життєво-збережувальні програми. Ми маємо і ігрові програми, і конкурсно-розважальні, і ігри-вікторини, і майстер-класи, і гуртки одного дня. Табір з денним перебуванням над Богом працюватиме до 13 липня, говорить виконувачка обов'язків директора табору Світлана Довгань. Наразі у таборі відпочиває 150 діток, 62 з них – дітки пільгових категорій. Це діти малозабезпечених та багатодітних родин, це внутрішньо переміщені особи, дітки з інвалідністю і дітки учасників бойових дій. Ну і, звичайно, талановиті та обдаровані, тому що переважна більшість діток – це дітки, які займаються у гуртках Палацу творчості. У таборі над Богом діє 6 загонів, у кожному з яких налічується 20-25 дітей. У минулому році табір прийняв за 2 зміни 310 дітей. Цьогоріч запланована 1 зміна. Світлана Довгань пояснює, чому. Багато шкіл не змогли прийняти дітей у табори, у них не були готові ще укриття, тому наш табір працював у 2 зміни. Але у цьому році ми плануємо лише 1 зміна, ось до 13 липня. Тому що ми обмежені в часових рамках, скажімо так, педагогам треба теж відпустки потрібні. У разі повітряної тривоги усі діти прямують в укриття. Перебування дітей у таборі є безплатне. Батьки платять лише за харчування. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому до своїх родин цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.